Це не буде округ, це буде скорочення відділень, скорочення персоналу, зменшення допомоги і жителям їздити за 40-50 кілометрів. Зараз обіцяють, що ніхто нічого не буде закривати, але з часом закінчиться невідомо. Сьогодні немає лікарні, завтра немає людей. Так, так, так. Олег Іванович, де Діброва? Звернення Волинської обласної ради до президента України та Кабінету міністрів України щодо утворення в Волинській області 6 госпітальних округів. З минулого року в Україні проводиться робота з провадження медичної реформи, зокрема в частині створення госпітальних округів. У перспективі ці функціональні об'єднання закладів охорони здоров'я, розміщені на відповідній території, повинні будуть забезпечувати надання вторинної спеціалізованої медичної допомоги населенню так званих територій. Міжвідомча робоча група, що діє при Волинській обласній державній адміністрації, внесла попередню пропозицію про створення в області трьох госпітальних округів. Луцького з населенням 488 тисяч, Ковальський – 376 тисяч і Нововолинський – 177 тисяч. Вважаємо, що в цьому вкрай недостатньо, адже на Волині проживає велика кількість чорнобильців. В області зафіксована висока онкозахворюваність, тому позбавляти людей доступної якісної медицини – це злочин. На нашу думку, визначення госпітальних округів з обов'язковою наявністю в них передбаченої кількості осіб призведе до штучного оповнення госпітальних округів без урахування специфіки і географічного розташування територій, транспортного сполучення, реального стану доріг тощо. Як результат, буде знівельована головна мотивація щодо їх утворення, а саме забезпечення позитивного впливу на якість, своєчасність і доступність надання вторинної спеціалізованої медичної допомоги. Крім того, незадовільний стан доріг до віддалених населених пунктів області та недостатньо транспортне сполучення між ними, особливо у зимовий період, ніяким чином не сприятиме якісному та своєчасному медичному обслуговуванню жителів населених пунктів, віддалених від центрів госпітальних округів. Вважаємо, що за наявність утворення не три, а шість госпітальних округів. Додатково Камінь-Каширський, Володимир Волинський та Любомський. Володимир Петрович, я намагаюся не критикувати вас в якихось інших питаннях, ніж по суті. В даній ситуації ви зайняли ганебну позицію. Ганебну, тому що ви зараз виконуєте роль служанки президента України Порошенка. Але це не завод, це не бізнес-структура, ви губернатор, ви голова обласної адміністрації. Треба вмерти відстояти 6 округів. Зараз ви дієте всупереч оцим людям, які приїхали. Ви гальмуєте. Я підходжу до судка, він мені каже, що я можу зробити? Гунчик зайняв принципову позицію, тільки три. Я до Супрун, вона каже, ситуація гальмується обласною адміністрацією. Я так підключаю, кого можу, мені кажуть, ідіть переконуйте Гунчика. Ну, вибачте, будь ласка, в цій ситуації моя думка суб'єктивна, але я народний депутат, який представляє 19 виборчий округ. Ви повинні зайняти позицію. Я поїду разом з Гурцем, з Палицею, з Константинкевич, з ким хочеш, і він буде відстоювати 6 округів. Тому що, давайте чесно, госпітальний округ – це додаткові кошти на апаратуру, раз. На штатні одиниці – 2, на транспорт – 3, на все, що інше – 4. Зі 6 зробити 3 можна завжди, але з 3-6 ми не зробимо ніколи. Волинська обласна державна адміністрація, запропонувавши 3 госпітальні округи, порушила головний принцип створення госпітальних округів – це доступність. Я не буду цитувати ані 932 постанову, я не буду цитувати виступ Зубка на останній прес-конференції, я не буду цитувати міністра, де вони всі наголосили, що 2 найголовніші принципи, які лежать в основі госпітальної реформи, створення госпітальних округів – це доступність інтенсивної допомоги. Що ми маємо в результаті того запропонованого Володимиром Петровичем варіанту? На жаль, не отримують доступної медичної допомоги люди Північного Полісся практично у 80%. І для того, щоб не бути голослівною, я наведу вам цифри. Із Кам'янь-Каширського району 43 населених пунктах лишаються поза зоною доступності 60 кілометрів.
Якщо говорити про Любешівський район, це 47 населених пунктів лишаються поза зоною населених пунктів в доступі 60 кілометрів і 60 хвилин. Якщо говорити про Ратнівський район, то це теж майже 85%. Землі нагадують ситуацію, коли йшла мова по дільничних лікарнях при поряду райлікарні номер 2. Кінець нації, вимираючи нація, тому подібне. Ми бачимо момент, що це був абсолютно неправильний політичний, якийсь такий піарний хід, який свого часу починався. Неправильно. Зараз ми сконцентрувалися на тому, що це все є не так. Вирішення медичного послугу не кількість ліжок, а вирішує якість її і оперативність доставки, і повнота обстеження і ясна допомога. Це перший варіант. Момент. Другий момент. Створення госпіталів округів цих трьох абсолютно не забирає повноти діагностики, обстеження, надання допомоги від тих інших закладів, які лишаються. Більше того, якщо ми за це думаємо, що це все саме так, то тоді потрібно взагалі кількість округів ще додатково збільшити. Тому що, наприклад, що стосується Ковальського округу, взяти Радівський район, то саме в місті Ковалі з Радівського району, порівняно з навколишніми райцентрами, лікується якраз жителів найменше. Так, ми сконстрували в порядний момент цю допомогу в Радівському районі, вона надається більше, із-за чого в самому Ковалі лікується наших жителів менше значно, і ще раз наголошую за ті райони, з якими перед цим говорили. Але я розраховую в любому випадку, що і так планується політика міністерства, що обсяг допомоги, який йде по інших райцентрах, по районах, він не буде абсолютно зменшуватися. Просто більш дороговартісне обладнання, більш дороговартісне, буде концентруватися саме в цих місцях, за тих попередньо планується ОДА та управління охорони здоров'я, управління обласної держадміністрації. Зрозуміло, коли піде оплата за послугу, чи в змозі буде дороговартісне обладнання, чи в змозі ці інші райони окупити, наприклад, той самий ангіограф для коронарографії. Не зможуть, тому що по одній процедурі, які вони себе не забезпечать по оплаті, по-перше, а по-друге, вони будуть робитися неякісно, так як на даний час йде мова за те, що пологи в тих районах, де їх відбувається значно менше, вони є ризиковані для боротьби. І разом з тим, якщо вже за це йде мова, підтримуючи думку попередніх депутатів, що все так і так робити, то давайте будемо робити ще більше. Я тому, коли сесія, я так бачу, концентрується кількість депутатів за підтримання цього рішення, тоді пропоную включити так само Ратівський район окремо в цей округ. Завтра ви попадете в Ратівському чи в іншому районі, де не буде послуги медичні, 50 хвилин буде їхати швидка допомога. Що ви скажете потім? Що я тоді помилився, кому не підтримав? Ми депутати цієї землі, цієї обласної ради, ми повинні воювати, не виконувати вказівки чи забажання. Є можливість по постанові Кабміну зробити. Ми повинні все вижити з цієї постанови, максимально, іначе нас ніхто не зрозуміє. Ми, розглядаючи питання про створення госпітальних округів, не передбачали і не передбачаємо сьогодні, і не будемо передбачати ліквідацію ні одного медичного закладу. Ми можемо говорити так, як верхах, про якісь реформування. І то, що питання стоїть, ми сьогодні дискутуємо там в Самарахові, але там немає лікарні, там немає ліцензії, але ні одна районна лікарня не втрачає свій статус. Тим більше Кам'янка-Шиська, Любешів, Рожище, Любомль, Ратно, Хорохів – це лікарні інтенсивного лікування, які залишаються в межах госпітальних округів. Чому переваги центру госпітального округу? Тому що він дійсно може отримати додаткову спеціалізацію за рахунок того, що має відповідних лікарів, спеціалістів і має такі можливості, або йому створюють можливості. Чому ви не зацікавлені в цьому, щоб зробити 6 чи 7? Я розумію, що можливо хтось вам перезвонив і сказав, що максимум 3, тому що грошей немає. Я розумію, в мене немає такої інформації, але все може бути. Інакше я не розумію, чому ви це робите. Якщо можна географічно, по кілометражу, по населенню зробити максимум управління, чому ми не беремо максимум? Ми ж прекрасно розуміємо, що госпітальні округи будуть мати більшу зарплату наверняка, будуть мати більше фінансування на обладнання. Чому ми не працюємо на наш край? Чому? Просто поясніть. Зараз знаєте до кінця дня, а хто ми такі, що ми зараз сиділи і малювали і кресло, наскільки кілометрів ще зробили? Це фахово треба робити. І я хочу, Юрій Васильович, і хто мені не керівник нашого СБУ, хочу до вас звернутися своїм баченням. Отакі речі, по-перше, вони підставляють президента України, тому що переконують.
не знає про те, що відбувається на місцях, коли його представники намагаються виконати чиїсь команди або свої забаганки, не розуміючи народ, не бачачи народ. Це збурює народ. І те, що ми зараз приймемо фінансування антитерористичного центру і все інше, терористи сюди можуть не прийти. Але такими діями ми робимо більше терористичну небезпеку, ніж роблять хтось за кордонами нашої країни. Коли народ збурений, коли народ прийде сюди, ми вже бачимо 14 рік. Не дай Бог повториться те, що народ вийде, тому що не буде бачити в нас, в них тої гілки влади, яка може вирішити їхні питання. Рішення прийнято. І це рішення в інтересах людей. Ну, ми для цього ж і приїжджали. І будемо сподіватися, що воно буде позитивно вирішено Кабінетом міністрів. Я не хочу коментувати, це є політичне рішення. Люди хочуть. Наша задача – дати їм можливість проявити свої професійні здібності. А от коли вони не підтвердять свої професійні здібності, тоді ми вже з ними будемо трошки по-другому говорити. Я був в Нововолинську Володимирі, вони самі не усвідомлюють, що вони роблять. І тому в даному випадку треба почекати ринкових механізмів. А далі вони самі об'єднаються так, як їм буде вигідно. І це буде нормальна позиція. Ну, а сьогоднішнє рішення, воно сприяє ринковим? Я ще раз говорю, система госпітальних округів, як на мене, вона порочна з самого початку. Це є дитина мертва, ще в утробі матері. Це реформа Януковича, 11 років.